Науковці давно знають, що доки не задоволено первинні потреби в їжі, в одязі, в житлі, то переважна більшість населення, я не маю на увазі духовних лідерів, я маю на увазі звичайних людей, якими ми всі з вами і є, переважна більшість з нас. Вони не будуть дбати про вторинні потреби, вони не будуть дбати про демократію, про свободу. Їх не так сильно турбує національна ідея. З цим треба рахуватися. В цьому сенсі весь світ сьогодні потрапив до своєї рідної пастки. Тому що швидке зростання матеріальних потреб, воно інспірується і збільшенням пропозиції, і абсолютно віртуозною рекламою. Ми сьогодні говоримо про те, що необхідно відродження моральних цінностей. Я б дуже обережно до цього ставилась, тому що я не переконана, що традиційні цінності так вже були дуже поширені в Україні. Що так вже все українське населення до революції жило за моральними стандартами. Якби це було так, то я не думаю, що відбулося те, що відбулося. Тому в мене є в цьому сенсі сумніви. Але ми безперечно маємо дбати про те, щоб суспільство розвивалося за законами моралі, за законами совісті. І думаю, що от небайдужі люди, які сьогодні зібралися, мені не дуже подобається там термін інтелектуали чи інтелігенція, просто небайдужі люди. Ми маємо ініціювати формування громадянського суспільства, яке не через революцію, тому що я категорично проти революції, під якими б гаслами вона не відбувалася, які еволюційним шляхом будуть формувати оці необхідні моральні цінності, які будуть формувати нову психологію людей, якої, можливо, ще і в світі не дуже то є. Тому що європейське суспільство, воно таке ж споживацьке, як і американське. Нічим принциповим воно не відрізняється. Трошки інший рівень, ступінь нерівності, трошки менше багатіїв, трошки менше демонстрація свого багатства і все. Але воно є споживацьким за своєю природою. На жаль, в цьому є проблема сьогоднішнього суспільства. Тому я думаю, що ми маємо забути про те, що ми можемо отримати успіх через місяць, через рік, через два роки. Це дуже копітка праця, і дай Боже, щоб наші діти і онуки вже жили в тому суспільстві, якого ми хочемо. Але я думаю, що ми можемо створювати оці структури громадянського суспільства. Ми маємо через них битися в повному сенсі цього слова, за свободу слова. Тому що я хочу закінчити словами Джеферсона. Є різні види свобод, але свобода слова є найголовнішою, тому що тільки за допомогою свободи слова можна захистити всі інші свободи. Дякую.